Вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Київ», шановні друзі. Новий тиждень і нові теми у центрі нашої уваги. В студії протягом найближчих 3 годин для вас працює Любов Мочалова. Починаємо. Сьогодні говоримо, зокрема, про медичне страхування, яке можуть запровадити вже в наступному році, а також про проблеми переселенців. А починаємо з не менш актуального. Цей тиждень цього року – Міжнародний тиждень глухих, кульмінацією якого є Міжнародний день глухих, відзначатиметься який у всьому світі з 19 до 25 вересня. Під гаслом «Із жестовою мовою ми рівні». Вперше Міжнародний тиждень глухих був відзначений у 1958 році у Римі. Відтоді цей захід щорічно організовується в останній повний тиждень вересня. Упродовж цього тижня спільнота глухих докладає зусиль задля привернення належної уваги міжнародних правозахисних інстанцій і світової громадськості, а також органів державної та місцевої влади суспільства до вирішення проблем громадян із порушенням слуху, забезпечення їхніх прав і свобод. Про акції, які цього тижня заплановано у Києві, а також реалії життя людей із порушеннями слуху в Україні, говоримо із нашими шановними гостями у студії. Прошу зустрічайте. Це Ірина Чепчина, голова Українського товариства глухих, та Ігор Бондаренко, голова Ради перекладачів жестової мови. Переклад для нашої гості за кадром здійснює Леся Шинкаренко. Вітаю вас, шановні гості. Шановні друзі, ми працюємо у прямому ефірі. Протягом нашої розмови ви можете телефонувати. Номер нашої студії 223-09-71. Можете долучатися, ставити запитання нашим гостям. Ми будемо раді вас почути. Отже, я хочу з вашого дозволу розпочати з тих заходів, які заплановано на цей тиждень. Я знаю, що 25 вересня відбудеться така масштабна акція, так, соціально-культурна, для відзначення Міжнародного дня глухих. От, власне, про цю акцію і взагалі от про цей тиждень, що заплановано в Києві і, можливо, по Україні. Мабуть, розпочну я. Вперше ми вирішили провести таку масштабну акцію, соціально-культурну акцію під назвою «Почуйте нас». Цей захід буде проводитися за підтримки Київської міської державної адміністрації в міському саду біля літньої естради, той, що знаходиться між стадіоном «Динамо» і Маріїнським парком. Цей захід організовується за підтримки дуже багатьох партнерів, як інших громадських організацій, як бізнесу, також деякими організаціями, установами Українського товариства глухих. Організовується цей захід конкретно Київською організацією, Всеукраїнською громадською організацією інвалідів «Українське товариство глухих». І включатиме він в себе фактично денну програму, починаючи з 12-ї години дня, і поки не сяде сонце, ми будемо відзначати Міжнародний день глухих саме цією акцією. І включатиме він декілька локацій, які знаходяться, будуть знаходитися навколо літньої естрадної сцени. Основні локації, вони такі, наприклад, ми завжди пишаємося нашими глухими, слабкочуючими майстрами декоративно-ужиткового мистецтва. Ми пишаємося нашими митцями образотворчого мистецтва. І виставка їхніх робіт буде знаходитися на локації під назвою «Deaf-made», зроблено глухими. Ще одна локація включатиме в себе інформативно-консультативні послуги, можна так сказати, будь-які питання, що пов'язані з життям, розвитком, освітою, працевлаштуванням глухих та слабкочуючих людей можна буде дізнатися саме там. От, до речі, про це хочу поговорити. Ну, звичайно, ми сьогодні протягом ефіру детальніше поговоримо про те, як взагалі наше суспільство пристосовано і як людям із порушеннями слуху і слабкочуючим взагалі, чи легко їм знайти роботу, чи є можливості для навчання і так далі. Але от почати я хочу саме з того, наскільки наше суспільство розуміє цих людей, знає, як з ними спілкуватися і наскільки проводяться такі інформативні саме заходи. І чи проводяться вони взагалі? Ця масштабна акція в Києві проводиться вперше, я б сказала, бо до цього ми завжди проводили заходи на нашій території, тобто в наших будинках культури, в Українському товаристві глухих. А в цьому році вирішили вийти за межі Українського товариства глухих, щоб привернути увагу суспільства. Ви правильно поставили питання, як до цього суспільство, в суспільстві глухим було. От Ігор розказував, що це буде в парку. Сподіваюся, що більш людей дізнається про наш світ, про наше Українське товариство глухих. А зараз, якщо можна, я хочу привітати всіх вас з нашим святом. Ну, важко сказати, що святом, ліпше сказати, з нашим днем.
І бажаю всім мати можливість бути рівними з чуючими. От як зараз ми проводимо під гаслом «З жестовою мовою ми рівні». Так, от власне так. Про це гасло, так? Я знаю, що... І я сподіваюся, що все буде добре. Я теж сподіваюся, і я особисто дуже хочу, щоб чим більше людей прийшло на цю акцію, щоб вони дійсно побачили, почули цих людей і саме навчилися з ними спілкуватися, так? Ну, просто, щоб більше було взагалі інформації про це. Власне, от знову ж таки, ви вже сказали про те, що ну, кожного року, я так розумію, що цей тиждень має певне гасло, так? І цього року саме говоримо про жестову мову. Пане Ігор, от хочу у вас запитати, ви як фахівець, власне, про телебачення, про ті можливості, які мають люди, ну, да, от, отримати інформацію з телебачення на рівні з усіма іншими. Власне, зараз, чи прописано в законі, наприклад, та в законодавстві, якісь певні норми, скільки має бути, який відсоток програм, або які, там, на яких певних телеканалах обов'язково має бути перекладач жестової мови? Якщо говорити про українське законодавство, то в першу чергу це, можна сказати, наш базовий закон, закон про основи соціальної захищеності інвалідів України, де в 23 статті цього закону прописано, що телерадіоорганізації, незалежно від форми власності, як державні, так і комерційні, мають забезпечувати переклад на жестову мову або субтитрування задля забезпечення права глухих людей на доступ до інформації. Тільки державні форми власності телеканали, так? Ні, прописано незалежно від форми власності. Угу. А от про державну форму власності лобіюють це питання саме ті, хто не зацікавлений в тому, аби переклад на жестову мову або субтитрування було у них на каналі. Але є ще і міжнародний договір, який ратифікований Україною, це Конвенція ООН про права осіб з інвалідністю, де декілька статей наголошують на тому, що держава вже взяла, ратифікувавши конвенцію, на себе зобов'язання і забезпечення доступу до інформації для всіх людей з інвалідністю, в тому числі і глухих. Угу. Саме тим шляхом, який прописаний у нас в законодавстві. Але якщо говорити про реалії сьогодення, то можемо констатувати лише те, що перекладом на жестову мову забезпечено, ну, я не знаю, мабуть, менше навіть 3, ну, максимум 5% інформації, яка лунає. Лише, я говорю зараз лише про державні та комунальні форми власності телекомпанії. Якщо говорити про комерційні телекомпанії, то вони не з великим бажанням погоджуються на те, аби якась людина в одному з кутів екрану перекладала і заважала сприйняттю картинки для всіх інших. Угу. Тому лише на декількох загальнонаціональних комерційних телеканалах є переклад на жестову мову, але якщо взяти всю добу 24 години, то що таке 30-40 хвилин доступної для глухих інформації? Це якщо про жестовий переклад. Якщо говорити про субтитрування, то тут навіть і державні, і недержавні телеканали просто не дотримуються навіть закону про телебачення, про кінопродукцію, якою мають бути забезпечені всі програми і телефільми, і художні фільми з субтитрами державною мовою. Скажіть, а є якісь вимоги там до от саме до розміру картинки із цим перекладачем жестової мови, чи там щодо швидкості, з якою має здійснюватися цей переклад? Є якісь такі вимоги? Ну, переклад щодо швидкості, то переклад здійснюється з тією швидкістю, якою лунає звукова інформація. А щодо розміру зображення перекладача, то ми розробили з Іриною Іванівною на основі європейських стандартів рекомендації для телекомпаній наших, українських, якими мають бути і субтитри, і яким має бути розмір перекладача жестової мови. За європейськими стандартами він має бути не менший від 1/6 загальної картинки екрану, але бажано, аби була десь 1/8 екрану. Зрозуміло, що це доволі крупно, але це найкращий варіант, який може користуватися для сприйняття глуха особа. Угу.
Пані Вірочки, на телеканалі 1+1 нещодавно запровадили наполовину екрана, перекладач наполовину екрану і наполовину ведучий. Глухі дуже позитивно сприйняли таку інформацію. Я сподіваюся, що у вас також так буде. Але окремо хочу подякувати за те, що на вашому телеканалі віщують про наш День глухих, і вдячна ще раз за те, що є можливість побачити у супроводі з жестовою мовою передачу. Так, нам теж це приємно. Пані Ірино, власне, до вас запитання. Взагалі, от про можливості у суспільстві для людей із порушеннями слуху і для слабкочуючих. Можливості навчання у школах, у вишах, можливості працевлаштування. Наскільки взагалі якісь ініціативи зараз запроваджуються? Ми домовились з Міністерством освіти та науки про створення спеціальних груп у вищих навчальних закладах, таких як педагогічний університет імені Драгоманова, університет технології та дизайну, КПІ. Але за останній час дуже складно було у зв'язку з тестуванням ЗНО. Тому мене тішить те, що у нас в Києві є Київський коледж легкої промисловості, де навчаються найбільша кількість дітей, більше ніж 130 дітей. І є така думка, щоб діти після 10 класу продовжували навчання у Київському коледжі легкої промисловості. Але це не означає, що іншим не можна навчатися, за іншими спеціальностями, які є в інших навчальних закладах. От, наприклад, в цьому році неочікувано 5 осіб з порушенням слуху вступили в педагогічний університет імені Драгоманова, і ми вирішили проблему з перекладачем за рахунок Українського товариства глухих. Там група буде навчатися, і крім першого курсу є на другому, і на третьому, і до п'ятого курсу є групи. Так що, не складно, але якщо дитина гарно навчається, має добрі бали, то немає проблем для продовження навчання у вищих навчальних закладах. Стосовно працевлаштування, раніше у нас при Українському товаристві глухих були створені підприємства саме для працевлаштування нечуючих, для кар'єрного росту. Але в останній час у глухих є вибір. Вони можуть працювати в іншому місці завдяки 4%, які повинні мати, і інші підприємства з іншої форми власності. Тому глухі зараз, приємно бачити глухих, які от працюють в великих супермаркетах, таких як Ашан, і в інших містах. Власне, про ці ініціативи хотіла запитати. І, знаємо, що Ашан, не роблячи рекламу, але тим не менше мусимо про це сказати. Це хороша ініціатива, вони беруть цих людей, слабкочуючих, так, на роботу. Але чи активно запроваджуються такі ініціативи? Я так розумію, що 4% – це той відсоток, який обов'язково має бути на підприємстві, так, людей із певними порушеннями здоров'я, так? На кожному підприємстві, навіть в державних установах, має бути не менше 4% інвалідів. Якщо сказати за Ашан, то не потрібно забувати, що Ашан – це іноземна фірма. За кордоном, не чуючи, дуже просто їм працевлаштовуватись. Ашан, коли створився на території України, вони запросили нечуючих на роботу. Після цього, я думаю, що і в інших супермаркетах розуміють, що нечуючі люди – такі ж самі люди, як і чуючі. Основне – мати можливість до роботи, знання, знати добре свою роботу. Але є ось такий ось момент. Справа в тому, що, на жаль, в більшості своїй, якщо можна так назвати, соціально відповідальний бізнес, який бере на роботу людей з інвалідністю, зокрема і глухих, то, на жаль, найчастіше їх беруть на невисокооплачувані посади. Я не кажу на низькооплачувані, але, наприклад, я знаю декілька випадків, коли глуха людина, повністю глуха людина, робить кар'єру в одній з мереж супермаркетів. Вона зараз завідує цілим відділом. І цей хлопець до цієї роботи йшов декілька років.
Але всі бачать, що він відповідальний, він робить свою справу дуже добре. Це, мабуть, одиничні випадки, коли люди досягають таких висот саме в кар'єрному зростанні. А дуже часто виходить так, що підприємства і організації закривають ці 4%, які забезпечені законодавством, закривають просто лише для галочки, да, чисто формально, навіть не надаючи можливості людині самореалізуватися. А щодо освіти, то в цьому плані, знаєте, от тому ми проводимо такі акції до Міжнародного дня глухих, в Міжнародний тиждень глухих, аби звернути увагу на якусь конкретну проблему. Якщо ми говоримо про гасло цього тижня із жестовою мовою «Ми рівні», то ми говоримо про те, що наявність, наприклад, послуг перекладача жестової мови може вирішити декілька проблем, з якими стикаються глухі повсякденно. З доступом до освіти, якщо є перекладач жестової мови, глухій людині буде неважко навчатися на будь-якому навчальному закладі, не обов'язково лише там, де створюються групи спеціальні для глухих людей. Так. І людина має вибір, має можливість до самостійного життя і усвідомлений вибір навчального закладу. Людина може працювати на будь-якому підприємстві, будь-якій фірмі чи організації, або якщо працівники цього підприємства володіють хоча б на рівні спілкування жестовою мовою, або як це робиться за кордоном, є перекладачі, які слідують за людиною на робочому місці. І тоді не виникає ніяких проблем в комунікації на робочому місці. І так далі, говорячи знову ж таки про освіту. На жаль, система української сурдопедагогіки на даний момент, система навчання глухих дітей, вона більше зорієнтована на корекцію фізичного або розумового розвитку, так, на корекцію стану. Замість того, аби дитина була центром уваги і її здібності, можливості враховувалися при навчанні. І тому більше, якщо говорити про навчання глухих, найчастіше ми чуємо, що дітей треба навчити говорити, так, аби вони дотягнулися, аби вони стали на рівні з суспільством. Замість того, аби, наприклад, дітей навчати їхньою рідною жестовою мовою. Так, є таке поняття, як білінгвальна освіта, двомовна освіта, де враховується, наприклад, жестова мова, як мова навчання і мова опанування. І тоді обов'язково і з наголосом, з акцентом на вивчення дитиною з порушенням слуху української мови, саме в письмовому варіанті, якщо вона повністю не чує, або якщо слабкочуюча, то вона може вивчати звукову словесну мову. Але, на жаль, поки що ми на стадії того, що ми вивчаємо словесну, письмову мову, але без використання жестової мови. Це призводить до того, що, на жаль, рівень освіченості глухих і слабкочуючих людей затримується на декілька років. Їм вони мусять далі вже після навчального закладу вчитися самостійно, вчитися за допомогою Українського товариства глухих, аби здобути гарну освіту і знайти гарну роботу. Я от хотіла вас запитати, чи є взагалі десь в світі, знову ж таки, продовжуючи тему можливостей для глухих, чи є взагалі в світі десь така ситуація, що глуха людина або слабкочуюча приходить, наприклад, в банк, в магазин, і там працівники цих установ знають цю жестову мову. Є таке взагалі? Так, за кордоном, звичайно, краща ситуація. Там є відповідні умови для підготовки фахівців державного сектору. До речі, завтра у нас буде засідання робочої групи в інституції модернізації, щоб затвердити перелік, орієнтовний перелік жестової одиниці для працівників державних установ. Для поліції, для лікарень і так далі. Завтра будемо затверджувати за участю Міністерства освіти. І в подальшому цей перелік буде впроваджено в життя. Тобто це працівники навчатимуть, так? І в кожна установа має знати мінімум жестових одиниць. Для банківської сфери відповідний перелік. Для медичної галузі також відповідний перелік. І будемо рухатись до європейської моделі.
Сподіваємося так, що ми будемо рухатися вже нарешті до європейської моделі. Пані Ірино, от якщо так в загальному, скажіть, будь ласка, як живеться взагалі от представникам цієї, ну, можемо так сказати, субкультури, та, от в Україні взагалі? Ми правильно відзначили, що ми є представниками лінгвістичної, культурної спільноти. У нас є своя жестова мова, у нас своя історія, у нас своя громадська організація, у нас, напевно, психологічні особливості, ну, у нас свій етикет. Ну, нам добре живеться. Якщо люди, які хочуть мати з нами справу, якщо у них є добрі наміри, розуміння, то все добре. Ми не можна сказати, що ми просто не чуємо. Ми не можемо тільки чути. А врешті питань ми все можемо. До речі, я підтримую Ірину Іванівну, якщо люди мають бажання, вони завжди можуть знайти спільну мову з людьми, які не чують. Для цього просто лише можливо в суспільстві треба подолати деякі стереотипи і міфи щодо глухих і слабкочуючих людей. Після цього, ну, є багато дуже прикладів, я часто спілкуюся з чуючими людьми, в мене друзів дуже багато. Вони постійно запитують, як нам спілкуватися. Так, ми хочемо цікаво, спілкуватися, так. Але як? Ну, дійсно, от зараз я вже 20 років працюю перекладачем. Протягом 20 років у мене була можливість дивитися на еволюцію суспільства в плані толерантності до інших людей, до людей іншого кольору шкіри, до людей з інвалідністю, зокрема, і глухих. І навіть сучасні технічні засоби, які у нас існують, вони допомагають в спілкуванні. Зараз багато чуючих людей спілкуються з глухими за допомогою мобільних телефонів. Угу. Якщо раніше це було за допомогою ручки і блокнотика, то зараз це набагато простіше. Це по-перше. По-друге, мабуть, останнім часом, можливо, стала популярна тема інвалідності, тема толерантності суспільства до людей з інвалідністю. І останнім часом і жестова мова стала популярною. І, мабуть, за останні 2 роки, якщо не помиляюся, людей, які виявили бажання вивчати жестову мову, збільшується щороку на сотні відсотків. Ще донедавна, ще на початку 2000-х, ми навіть про це і мріяти не могли. А де взагалі, Ігор, скажіть, будь ласка, де взагалі в Україні вчать жестової мови? Вчать жестові мови в кожній, ну, якщо говорити в системі Українського товариства глухих, то кожен будинок культури, а він є в кожній області, не тільки в області, угу. Буває в районних містах, є гуртки з вивчення жестової мови. В Києві, наприклад, діє центр жестової мови при культурному центрі УТОГ, який проводить набір по декілька груп на рік для вивчення хоча б бази жестової мови для простого спілкування на прості теми. Я знаю, що декілька громадських організацій проявили ініціативу з навчання жестовій мові, знову ж таки, на базовому рівні. То зараз можна навіть самостійно це робити, якщо в інтернеті загуглити вивчення жестової мови. Наприклад, зараз Українське товариство глухих бере участь у співпраці з лабораторією жестової мови Інституту спецпедагогіки в шведському проєкті. За рахунок шведського уряду ми навчаємо людей жестовій мові через інтернет. Угу. Є сайт під назвою «Spread the Sign», «Поширимо жест», де люди можуть вивчати не лише українську або російську жестову мову, вони можуть вивчати європейські жестові мови. Тобто, до речі, наскільки я знаю, існує взагалі понад 152, так? Більше ніж 152 жестові мови. Розкажіть, в Україні вона своя чи вона така, як в Росії? От чим вони відрізняються? У нас своя, своя, українська своя жестова мова, просто є схожі мови, але у нас своя, українська жестова мова, своя. Так, і от між іншим, це дуже важливо, це один з міфів, який так. існує щодо глухих людей і їхньої жестової мови. Мене часто запитують, а скажи, жестова мова, вона універсальна для всього? А чому вона не універсальна? Ну, те саме, як чому словесна мова українська не універсальна або англійська не універсальна, так. Є справді таке поняття, як міжнародний жест,
це не мова, це мовна система, яка вона штучна, але нею користуються глухі люди, коли вони зустрічаються один з одним, особливо на міжнародних заходах якихось, вони один одного дуже добре розуміють. Хоча насправді можна і не знати міжнародного жесту, аби спілкуватися глухим між собою. На відміну від чуючих людей, які не знають мови один одного, глухі люди зрозуміють один одного за декілька хвилин спілкування, вони можуть спілкуватися на будь-які теми. А це все завдяки тому, що жестова мова, вона іконічна, образна. І більшість понять, більшість жестових одиниць будуються на образах. Якщо, наприклад, будинок у нас, то він майже такий самий буде будинком по всьому світу, в залежності від даху, від форми даху. Але глухим людям не важко зрозуміти один одного, і це великий плюс. Це перевага навіть над чуючими людьми. Українська жестова мова – це повноцінна мова. Своєю морфологією не можна сказати, що це примітивна мова, ні. Це така ж мова, як і українська мова, як і англійська мова. Це повноцінна мова. Тому нечуючі весь час говорять, що це наша рідна мова. Тому не можна її заборонити. В найближчий час у нас буде створена нова робоча група з розроблення проєкту «Українська жестова мова». Так? Законопроєкту. І Ігор також в цій групі, і наші інші фахівці. І ми будемо готувати проєкт до нового закону і до Верховної Ради. Тому що за кордоном діють такі закони, а у нас ще ні. В подальшому ми могли б затвердити жестову мову як державну. А що саме, от скажіть, будь ласка, що ще може бути прописано, що саме може бути прописано в цьому законопроєкті, що стосується жестової мови? Або що потрібно, прописати? Починаючи від того, мабуть, Ірина Івановна відповість, але я почну, ви продовжуєте, Крім мови, там всі напрямки – працевлаштування, освіта, право на отримання інформації, право на визнання – глухих людей. Ну, там дуже багато пунктів. Так, я можу додати. Фактично, жестова мова супроводжує глухих людей від дня народження. І тому саме за правом народження у глухих людей жестова мова є рідною. Або як домінуючим засобом спілкування. Тому якщо ми доб'ємося, я сподіваюся, що ми доб'ємося визнання цього закону, то тоді жестові мови будуть навчати батьків глухих дітей. Жестова мова буде в дитячих садочках, вона буде супроводжувати глухих дітей в усіх інших формах навчальних закладів, які в нас є. І далі можуть бути, в цьому законі ми плануємо прописати і стандарти надання послуг перекладу на жестову мову в усіх сферах життєдіяльності глухих осіб. Тобто фактично цей закон про жестову мову забезпечує рівність прав і можливостей всіх глухих людей. Ми на це дуже сподіваємося, і сподіваємося, що не буде така доля, як у інших законопроєктів, які лежать в... До речі, так, от, Ігор, про законопроєкти. Я знаю, що на початку цього року була нарада і обговорювали законопроєкти щодо поліпшення можливостей, саме щодо отримання інформації для людей із порушеннями слуху. І також я знаю, що однією з ініціатив був ще один законопроєкт щодо забезпечення рівного доступу людей з інвалідністю до системи правосуддя. Так? От яка доля цих законопроєктів? Вони десь лежать, вони кимось розглядаються, що з ними відбувається взагалі? Так, я теж так здихаю. Очікується велика робота. На жаль, у нас не завжди можна вирішити питання відразу, щоб затвердити і все, і далі працювати. У нас не виходить так. Ну, повернули на доопрацювання. Потрібно працювати. Я думаю, що не потрібно... Не те, що працювати, потрібно вимагати від держави, державних інституцій, щоб вони виконували конвенцію про права осіб з інвалідністю. І все. Щодо того закону, між іншим... Що саме передбачалося цього закону? Передбачалося одним з законопроєктів щодо доступу людей з порушеннями слуху до інформації, передбачалося
впровадження перекладу на жестову мову і субтитрування фактично всього телепродукту, який існує в Україні. Ну, звісно ж, примусити некомерційні телекомпанії до цього, ну, фізично це неможливо, це, мабуть, буде не в інтересах держави, так, будувати стосунки з ними, але заохочувати телекомпанії до того, аби вони впроваджували переклад на жестову мову або субтитрування у себе, це ми й хотіли прописати в цьому законі. Пропонувалося також зміни до деяких законів, наприклад, до законів про вибори, всеукраїнські референдуми, вибори президентів, народних депутатів тощо, аби вся передвиборна агітація, яка існує в цей чи перед тими виборами, теж була доступна для людей з порушеннями слуху. То законопроект був дуже-дуже великий, ми почали його розробляти, я не пам'ятаю, вже, здається, після прийняття конвенції ООН, вже близько 6 років цей законопроект переходить із однієї стадії в іншу і навпаки. І знову повернули на доопрацювання. Так, і знову повертають на доопрацювання, тому що комусь на верхах щось не сподобалось, якась кома. А щодо доступу до правосуддя, то в цьому законопроекті взагалі це дуже, дуже серйозна тема, тому що судове, якщо будь-яка людина, наприклад, український громадянин, він стикається з судовою гілкою влади, стикається з правоохоронними органами, то більш-менш чи якось глухій людині дуже важко, тому що вона не зможе сама висловитися, в неї немає перекладача. Фактично, їй, якщо й надають перекладача, то з великою затримкою. Це по-перше. По-друге, під час судового засідання перекладач, ми добиваємося того, аби перекладачі були кваліфіковані, а не просто з вулиці, аби хто. Щоб забезпечити право глухої людини на захист в першу чергу. На повний доступ до інформації, але, а не до частини інформації. Звичайно. Пане Ігоре, зараз ми продовжимо. Так. Вибачте, є у нас дзвіночок, мусимо взяти. Так. Слухаємо вас, доброго вечора. Алло. Алло, так, слухаємо вас. Алло, здравствуйте. Я хотіла задати такий вопрос. В студії люди, мабуть, знають о фільмі «Слабошпицького племя». Так. І мене інтересує, так багато говорять о защите глухих, слабослышащих. Ну вот, например, исполнитель главной роли Григорий Сесенко, он не получает никаких отчислений от тех заработков, которые имеет слабошпицкий. Потому что этот фильм сейчас демонстрируется в 45 странах мира. И он около 40 премий получил по всему миру. Если вы не смотрели, я вам очень рекомендую. Фильм очень-очень сильный. Дякуємо вам, дякуємо, почули. Дякую, що додзвонилися до нас. Будь ласка, хто прокоментує ситуацію? Так, будь ласка. Еще раз, как вы сказали, кто не получил премию? Исполнитель главной роли. Это вопрос к режиссеру Слабошпицкому. Почему он не заплатил премию, не знаю. Лично мое мнение, отношение к этому фильму, я очень плохо воспринимаю этот фильм. Я буду говорить по-русски, раз вопрос задали по-русски, потому что я сама выросла в спецшколе. Всякое было, но не в такой же степени, как показывают в этом фильме. Когда фильм был выпущен в эфир, многие глухие возмущались, что это неправильно, это неправда. Понимаете, слышащие, когда первый раз увидели этот фильм, у них сразу складывается впечатление, что глухой такой страшный, такой опасный, с ними нельзя дружить. Вот такое вот показали в фильме. Мне это не нравится. Среди глухих очень хорошие люди. Ну, бывает 2-3%, как обычно. Я понимаю, есть. Ну, поэтому я лично очень плохо воспринимаю этот фильм. Что касается мнения большинства, глухие, ну, глухих такое же мнение. Что говорить о артистах? Ну, они не виноваты. Они актерах. Они были рады выступить, поучаствовать, их я понимаю. Что касается премии, нужно обратиться, почему не выплатили премии, я не знала об этой истории. Был один случай, мы помогли решить, а теперь второй человек, мы не знали об этом. Хорошо, возьмем вопрос на контроль. Еще один дзвоночек у нас, так. Слухаем у вас, доброго вечера.
Здравствуйте. Здравствуйте. Я хотела бы немного вот вопроса религии коснуться. Вот, например, люди, у которых нарушение слуха, а особенно которые потеряли его по известной причине и стали инвалидами, они очень часто, ну, их не душевное состояние просто заставляет их, они очень часто поворачиваются к религии, к православию. Вот я знаю, что вот у нас на Украине есть вот храмы, да, для людей, которые, ну, слепые, так? А вот есть ли такое, скажем, для людей, у которых понижен слух, или которые инвалиды по слуху? Вот у нас в Украине, вот как в вопросе православия вы на это смотрите? Спасибо. Дякуємо. Дуже цікаве запитання ви затронули. Будь ласка. Так. Я віруюча. Я хожу в церковь. Є у нас Іоновський монастирь. Там є служба, ну, є переводчики, глухі ходять туди. У кого вера другая, ну, допустим, в каждом городе практически есть группы неслышащие, которые ходят постоянно в церковь. Там есть переводчик, служба идет, есть? Ну так, якщо говорити про саме цей напрямок в православної церкви, то зараз це дуже поширене явище в усіх областях України, не тільки православну, греко-католицька церква, римо-католицька церква, вони підтримують доступ до богослужінь для глухих і слабкочуючих людей, це нормально. Але кожна людина має право вибору, і якщо це право реалізоване, будь ласка. На цьому будемо завершувати. На жаль, дуже швидко сплив час нашого ефіру. Я вам дякую за таку інформацію цікаву і бажаю успіху з акціями, тому що, ну, цілий тиждень у вас багато роботи. І особливо бажаю успіху із нашими законопроектами, і з нашою Верховною Радою. Дякую. Дякую. Користуючись можливістю, так, просто хотіли б запросити всіх 25 вересня о 12-й годині. Ми починаємо нашу соціально-культурну акцію «Почуйте нас». Приходьте, будь ласка, концерти, розважальні заходи для всієї сім'ї, виставка, продаж, сподіваюся, виробів, які зроблені руками глухих. Запрошуємо всіх в міський сад біля стадіону «Динамо». 25 вересня. 25 вересня. Так, гості міста. Там буде мастер-клас жестової мови. Там буде дуже цікаво, якщо прийдете, ви не пошкодуєте. Отримаєте багато інформації. Так, приходьте, на цьому будемо завершувати. У нас в гостях була Ірина Чепчина, голова Українського товариства глухих, та Ігор Бондаренко, голова Ради перекладачів жестової мови. Переклад для наших гостей за кадром здійснювала Леся Шинкаренко. Дякую вам, шановні глядачі, що були із нами. Зараз естафету прямого ефіру передаємо новинам. Далі поговоримо про медичну реформу. Будьте з нами.